можемо казати, що не вона не хоче, і все. М'ясні салати. Рибні салати. Піца Аліса. Я знайшла дируни, а мене цікаво, чи буре. Дійснилася мрія незрячих, не знаю, багатьох, не багатьох. Думали, що багатьох. А саме на Волині, вперше, в Луцьку, так точно, ми надрукували меню шрифтом Брайля. Є два заклади, це Аліса і Карабас-Барабас, які люб'язно погодились це зробити в себе. Незрячі люди є повноцінними громадянами цієї країни. Вони ходять так само, як і інші люди в кафе. Вони можуть замовити страву, вони можуть на рівні з іншими користуватися послугами. Будь-якими послугами, якими надає той чи інший заклад. Просто дивно, що за 25 років незалежності піднімається тільки тема пільг і преференцій, піднімається тільки тема на день інваліда чи на день білої тростини, що дайте, будь ласка, незрячому, бідному, сліпенькому кілограмчик цукру, трошечки муки, одну консерву і одне якесь там, може, морозиво чи чоколяде, і незряча людина піде задоволена додому. Ми раді, що долучилися до такого проєкту, тому що мало хто в Україні ще це робить, але я думаю, що після нас, коли ми спробували, зрозуміли, як це робиться, газет подібних буде вже більше, тому що цей проект не є якимось недоступним чи складним по виконанню. Тут головне, щоб було обладнання, на якому можна було надрукувати шрифтом Брайля. Головне, щоб був папір, і тоді все воно піде, все воно надрукується. Мені ця ідея сподобалась, не знаю, чи яка вона буде перспективна чи не перспективна, але заклади громадського харчування дійсно повинні цю ідею підхопити і реалізовувати.